Так, значить, дивіться щодо питання Олі. Значить, якщо у вас є масив, то кривувати, як у все моє життя, але масив. І вам треба знайти його мінімальний елемент, так? Перша задача, яка там стояла, то тут є дуже прямолінійний переборний алгоритм, так? Просто взяти, прибігтись по усіх елементах, порівняти їх з поточним мінімальним. Якщо воно менше, то сказати, що наш мінімальний. Так? Тобто беремо спочатку мінімальний, це А1, так, а потім для усіх і, значить, від 2 до n. Значить, якщо а і ти більше за мінімальний, більше недобре, менше. Значить, то тоді, власне, привласнити. Проблеми дрібного почерку. Ось. Значить, так само шукається максимальний От. Але якщо шукати одночасно і мінімальний, і максимальний, то використовувати цей алгоритм двічі виявляється неоптимально. І там є, скажімо, алгоритм такого виду. От берете перші два елементи, так, і порівнюєте їх між собою. Ну, тут А1, значить, і тут А2. От, і в одному випадку, коли А1 більше за А2, ну, зрозуміло, що тоді А1 не може бути мінімальним елементом, так? А А2, відповідно, не може бути максимальним елементом. Тому не треба кожен з них порівнювати одночасно з поточним мінімумом і з поточним максимумом. Так? Тобто, якщо у нас А1 строго більше за А2, то ви А1 порівнюєте з максимальним, а А2 порівнюєте з мінімальним. Щось в мене. От. Ну і там, в залежності від того, чи воно більше, чи воно менше, ви перепривласнюєте значення цих змін. От. В іншому випадку, коли навпаки А1 менше за А2, от. То навпаки, тепер у вас А1 не може бути максимальним, а А2 не може бути мінімальним. Ну, відповідно, тоді А1 ви порівнюєте з мінімальним, а А2 ви порівнюєте з максимальним. І знову таки перепривласнюєте значення, якщо потрібно. От. Отже, на кожні два елементи вашого масиву ви будете витрачати три порівняння. Відповідно, складність такого алгоритму буде, берете n, ділите його навпіл, так, і по три операції, да, ну тут десь треба взяти ось так, а потім тут буде ще, якщо n не парне, відповідно, останній елемент треба окремо порівнювати, а якщо парне, то не треба, тобто тут ще якась з'являється фігня, але буде ось така оцінка. От. І ця оцінка наближається до оптимальної, тобто можна там ще щось ускладнити цей алгоритм пошуковий. Але ну, там буде, я не пам'ятаю, що там 3 мінус 2, щось таке. Зараз знайду. Або не знайду. Ого. А в конспекті в мене цього нема. Значить, по пам'яті рисував. Да. А, ні, знайшов. Да, тобто оптимальна складність там. Ось така, так. От. Ну, я вам чесно скажу, що доведення, що оптимальна складність одночасного пошуку мінімуму і максимуму рівнює цьому числу, це щось там 4 сторінки в Абрамові, там таких суворих викладок.
От. Ну, тому я і не можу це зараз розповісти. А от таку, ну, більш просту оцінку і легко одержати, тому що оцей алгоритм, який, власне, її досягає. Ну, якось так. Не? Ні. Yeah. Ну, тобто, стало зрозуміло, звідки воно береться, так? Там, мабуть, можна, як і в випадку з Карацубою та Томом Куком, щось там ще, ну там, брати не по два, а по три елементи, якось їх між собою порівнювати, але я не певен, що воно дасть якийсь суттєвий виграш. Такі великі в нас же і масиви, зазвичай. До речі, це цікаво, насправді. Якщо ми беремо по три елементи, скільки способів їх впорядкувати? Ну, скільки треба операцій, щоб їх впорядкувати між собою? Ну, давайте. Так, чисто для інтересу. Тобто, от є у нас три елементи, так? Значить, порівнюємо перший з другим. Так, значить, тут буде А1 більше за А2, тут навпаки, А2 більше за А1. Так, значить, тепер треба третій порівняти, ну, скажімо, з другим. Так, якщо воно менше, тобто А2 менше за А3, то все, ми дійшли до відсортованого стану. Ось такого. А якщо більше, то нам ще треба порівняти між собою А1 і А3. Значить, ну і там в залежності від того, що більше, буде або А1 більше за А3, більше за А2, або А3 більше за А1, більше за А2. Так, ну і відповідно з цього боку буде так само. Ну, нас цікавить складність не гіршому випадку. Бачите, треба зробити раз, два, три порівняння, щоб їх порядкувати. От. Щось якось не кузяво виходить. Ну, добре. Якщо ми зробимо три порівняння, щоб порядкувати три елементи. І нам ще треба буде зробити два порівняння, щоб крайні, ну, один порівняти з максимумом, інший з мінімумом, так? То тоді будемо мати складність. Значить, n ділимо на 3. Так, і, значить, тут вже так треба писати, тому що ви можете витратити менше, насправді, ніж три порівняння. А тут треба 5. Тобто 3 порівняння, щоб впорядкувати, і 2 порівняння, щоб порівняти мінімум з максимумом. От. Ну, скажіть мені, 5 третіх і 3 других, що з них краще? Так, 5 третіх лучше. Краще в сенсі більше, чи? Да, ну більше. Більше, ну, значить. Да. Ну, бачите, тобто спроба ускладнити цей алгоритм, там, ну і знов-таки, тут наприкінці буде ще якась константа, тому що там два останні елементи, їх треба вручну обробляти. Да, тобто тут же за рахунок того, що ускладнюється внутрішня процедура, складність не гіршому випадку, вона підвищується. От. Але, можливо, складність в середньому буде менше, тому що в середньому, бачите, у вас може бути 3, а може бути 2 порівняння. Так? І тоді тут буде не 5 третіх, а 4 третіх, скажімо. І 4 третіх вже краще за 3 других. От. Тобто тут вже питання відкрите для аналізу. От. Як воно краще буде працювати. З Томом і Куком. Так, ви взагалі знаєте, що таке алгоритм Тома і Кука? То я так кажу.
Не знаєте, добре. Мі-мі-мі. Ну, Карацуб ж знаєте? Я сподіваюся, вже. Так, чудово. Значить, Карацуба, він, ну... Так, зараз скористаємося. Ми через півроку функціонування Zoom ми знайшли, що тут можна дошки зберігати. Тобто ось стара дошка, ось нова дошка. Так, значить, дивіться, Карацуба, він як працював? У вас є два числа, так, x, y. От, ви їх ділили навпіл і, значить, між собою множили. От, але за рахунок того, що арифметика дозволяє певні вирази економити, так, у вас було не 4 попарних множення, а лише 3. От. І на цьому, власне, ви економили, і у вас була, значить, якщо в лоб, то складність була тета від n квадрат, якщо Карацуба, то складність, відповідно, n в степені 1,58. Так. Ну і, власне, після того, як алгоритм Карацуби був опублікований, виникло питання, ну, якщо ви вже покращили таким чином, то чи не можна зробити покращення ще більше? Тобто розділити, скажімо, не на дві частини, а на три, підігнати вирази, десь там подивитися, що воно економиться, і за рахунок цього, власне, зробити ще краще. Так от, Том і Кук показали. Значить, Том – це естонський математик, ну, тоді радянський, от. А Кук я насправді не пам'ятаю, здається, американський. От. Значить, що, значить, для довільного епсилон, яке більше нуля, у нас існує такий алгоритм множення, значить, зі складністю, тета n в степені 1 плюс епсилон. Тобто теоретично ви можете нескінченно покращувати асимптотичну складність алгоритму множення. От. І доведення в них було конструктивне, тобто вони показали, як цей алгоритм будувати. І там дійсно треба брати ці числа x і y. І ділити їх на якісь шматочечки. От. Десь там в околі числа 1 на епсилон. І якось їх там між собою комбінувати. І десь там щось економити. От. І за рахунок цього одержувати ось це все. От. Питання, чому всі не перейшли на алгоритм Тома? Тому що де в нас ховається диявол? Хто знає, де в нас ховається диявол? Дрібниця. Так. Шмидю. А у випадку асимптотичної нотації? В константах, які ми прячемо. Так, да, абсолютно вірно. Ось тут диявол. Тобто алгоритм виходить асимптотично швидкий, але ті константи, які там виникають, за рахунок просто організації цього процесу, от, вони завеликі. От, вони, ну, тобто, настільки завеликі, що на практиці ефективність таких алгоритмів, навіть коли треба числа ділити на три частини, так, тобто, перше наближення томівське, ну, щось там числа довжини там десятки тисяч цифр десяткових, от. От. Ну, у нас таких чисел просто не виникає на практиці, тому воно нам не дуже і потрібно. От. Це по-перше. А по-друге, все одно є алгоритм Шенгагі-Штрассена. От. Тобто алгоритм множення, в якого складність, власне, n log n log log n. Ну і ця логарифмічна частина, вона все одно асимптотично швидша за n в степені епсилон. От.
Хоча на практиці і Шенгегештрасе ми використовують лише для дуже великих чисел. Тобто, ну, скажімо, в криптографії, ну, безглуздо його використовувати, бо, ну, дуже складна організація. От. Але там швидке перетворення Фур'є, там дуже красиво. От. Є більш, ну, такі прості модифікації, яких асимптотична складність буде щось на кшталт такого. Ну, тобто це повільніше за Шенгегештрассена, але швидше за, власне, томівське множення. От. Але, ну, там вони простіші, але не прості. Тобто там також треба на організацію процесу витратити певні ресурси. От. Ну, от якось в галузі теорії алгоритмів це все досліджується. Воно має певне практичне застосування, але, ну, воно вийшло за межі множення чисел. Тобто там множення поліномів, скажімо, множення елементів скінченного поля, яке має форму поліномів, криптографічні перетворення булевих функцій, які також усі побудовані на Фур'є перетворення. От воно все туди пішло. От і там. Ну, так, да, дискретне перетворення сигналів, звісно. Це... Ну, власне, у нас шоста, здається, лекція, це швидке перетворення Фур'є. От. Чи шоста, чи сьома, я не пам'ятаю. От. Тому ви це все ще дослідите. От. Ну, але, значить, я знов про що. Що взагалі кажучи, якщо у вас є певна ідея, як пришвидшити алгоритм асимптотично, треба подивитись, чи не можна цю ідею використати рекурсивно. От. І чи не призведе це до ще більшого пришвидшення алгоритму. От. От бачите, у випадку Карацуби і того Макука це призвело до пришвидшення асимптотичного. А далі треба дивитись, який з цього буде практичний зиск. Тобто у вас може бути теоретичне пришвидшення, але починаєш на практиці використовувати, ну і виявляється, що там Карацубу для чисел там довжини 100 біт використовувати безглуздо, так? Тому що, ну, жодного ефекту не буде. От. А там починаючи там з 256 бітів, там, чи 512, ну вже краще. Так? От. А з томом, значить, ще повинні бути більші числа. І тут то виявляється, що таких чисел ми не використовуємо, тому нам нема сенсу такий алгоритм юзати. Ну, от якось так. Так. Ну, добре. Казочку розповів. Ще питання у вас є? Мовчать. Ну, добре.